Шість людей врятували з пожежі. В Миколаєві відбулись тактико-спеціальні навчання. Перерва засідань щодо обрання міри запобіжного заходу водію рейндж-ровера. Подробиці далі. Вітаю в ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Катерина Максименко. В адміністративній будівлі головного управління Нацполіції в Миколаївській області відбулись гарнізонні тактико-спеціальні навчання з гасіння пожежі та порятунку людей. За легендою, пожежа виникла у підвальному приміщенні архівного сектору. Працівники поліції сповістили про пожежу 2-ї державну пожежно-рятувальну частину. На момент прибуття першого підрозділу Державної служби з надзвичайних ситуацій площа пожежі склала 30 метрів квадратних. Побу того, в приміщеннях залишилося 6 працівників, які не змогли самостійно вийти з небезпечної зони. Рятувальники провели евакуацію 5 людей, яких потім передали медикам. Ще одного постраждалого зняли за допомогою автодрабини з 2-го поверху будівлі. Для координації дій підрозділів організували роботу оперативного штабу. Основною метою навчань було відпрацьовано евакуація потерпілих та проведення заходів по гасінню пожеж. Всього у тактичних навчаннях було задіяно від ДСНС 6 одиниць техніки та 22 чоловіка особового складу. Під час евакуації людей основними труднощами навчань це було, скажімо так, складне планування приміщення, оскільки пожежа виникла в підвальному приміщенні, також продукти горіння піднімалися з 1-го по 3-й поверх. Старший інспектор поліції Сергій Яровенко говорить, востаннє в адміністративній будівлі проводили тактико-спеціальні навчання щодо реформи Нацполіції. Необхідність проведення таких навчань викликана тим, що будівля ГУНП Миколаївської області за своїми конструктивними особливостями в разі виникнення пожежі створює перешкоду евакуації майна та громадян та відвідувачів. За результатами проведених навчань вважаю задовільним. Разом з тим є ці проведення навчань, практичний їх етап показав нам на недоліки, які нам потрібно звернути більше увагу та відкоригувати свої плани взаємодії, щоб в подальшому ми не втрачали дорогоцінні хвилини при проведенні евакуації та гасінні пожежі. Олександр Грись, Сергій Кропятник, новини на Суспільному, Миколаїв. Вчора, 27 лютого, у Центральному суді Миколаєва не встигли обрати запобіжний захід Дмитру Прокопенку, учаснику дорожньо-транспортної пригоди, внаслідок якої загинула пасажирка маршрутного таксі. Ще 2 пасажирів та водії з травмами знаходяться у лікарні. З моменту затримання підозрюваного минуло 72 години, тому суд чоловіка відпустив. Дмитра Прокопенка, який також травмувався під час аварії, привезли до суду санітари лікарні швидкої медичної допомоги. Прокурор Вадим Балабан у клопотанні просив суд застосувати запобіжний захід – тримання під вартою строком 60 діб без права внесення застави. Застосування запобіжного у вигляді тримання під вартою обумовлено необхідність запобігання ризику, передбаченим пунктами 1-5 частини 1 статті 177 КПК України, а саме можливість підозрюваного переходити від суду та вчинення інших кримінальних правопорушень. Так, Прокопенко може переходити від органу досудового розслідування або суду, оскільки підозрюється вчинення кримінального правопорушення, що відповідно до статті 12 КПК України відносить до категорії тяжкого, за вчинення якого передбачено покарання в вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 8 років. Підозрюваний документальним паспортом громадянина України для виїзду за кордон, отже, має можливість виїжджати за межі України. Підозрюваний Дмитро Прокопенко висловив свою позицію щодо клопотання з боку обвинувачення. І ще не раз не притягнувся ні в алкогольному сп'янінні, ні в якому другому не притягнувся зовсім в органи. Я не розумію, чого мені таке ставлення. Захисники підозрюваного клопотали про перенесення засідання на наступний тиждень. Мотивували важким станом здоров'я підзахисного.
деструкція шина грудного відділу хребта, забій м'яких тканин голови, болівий синдром. З таким діагнозом його було доставлено та в подальшому він був підтверджений і зараз перебуває на стаціонарному лікуванні. Я вважаю, це достатньо підстав для того, щоб оголосити технічну перерву в судовому засіданні до того моменту, як він зможе нормально приймати участь у судовому засіданні. Суддя Світлана Гречана клопотання не задовольнила. Мотивувала рішення тим, що підозрюваний у свідомості і має змогу брати участь у засіданні. Після цього адвокат Ігор Притикін подав клопотання про відвід судді Світлани Гречаної. О 18:00 засідання поновив суддя Сергій Медюк. Але й до нього з подібним клопотанням звернувся прокурор Вадим Балабан. Пояснив це тим, що безкоштовну правову допомогу підозрюваному надавав рідний брат судді. Під час розгляду відводу закінчився термін тримання під вартою з моменту затримання підозрюваного 72 години. Тому суд відпустив чоловіка. Нагадаємо, 24 лютого на розі проспекту Центрального і вулиці Московської зіткнулися Range Rover і маршрутне таксі. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди травмувалось 4 людини, одна з яких згодом померла. Володимир Степанов, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Сьогодні, 28 лютого, Центральний районний суд Миколаєва продовжив обрання запобіжного заходу. Водій рейндж-роверу на засідання не з'явився. Адвокат Дмитра Прокопенка Ігор Притикін сказав, що проводити засідання без його підзахисного не можна. Також суду він надав довідку, що його клієнт перебуває на стаціонарному лікуванні в лікарні швидкої медичної допомоги. В засіданні оголошено перерву до 2 березня. Сьогодні в Миколаєві на базі обласної комунальної комплексної дитячо-юнацької спортшколи номер 1 відбувся 11-й відкритий турнір з греко-римської боротьби на призи олімпійського чемпіона Івана Богдана. Греко-римська боротьба – вид боротьби. Головна мета спортсмену – покласти супротивника на лопатки. В даному стилі боротьби заборонено захоплення нижче пояса. Підніжки та користування ногами для виконання якої-небудь дії. В цьому році Цьогоріч на змаганнях присутні 80 людей. Цього року немало, лише в 3 вагових категоріях. Є кворум на виконання майстра спорту. У всіх інших по 7-6 спортсменів. Той спортсмен, який посяде перше місце, він виконує норматив майстра спорту, а також є членом збірної області. Тут є державний тренер і його можуть побачити. Владислав Глєбов – миколаївський спортсмен. З 6 років займається боротьбою. Бажає перемогти. Тренувався заради цього по 2 рази на день. Від своїх суперників я завжди чекаю якомога більше, тому що не можна недооцінювати свого супротивника. Завжди він може що так показати і зловити. Перспектива виграти. Я якби вже майстер спорту і призер України. Поборотися за перше місце завжди приємно. Спортсмени змагаються заради отримання спортивного звання майстер спорту. Наступний рівень – це майстер спорту України міжнародного класу. Тренер Сергій Білобаба сподівається, що його вихованці переможуть та отримають майстра спорту. На даному турнірі близько 35 спортсменів з нашої школи, ну і хлопці з області Миколаївської, приїхали підтримати наш турнір. Ну і зрозуміло, з усієї України, з Києва, Білої Церкви, з Харкова, з Дніпропетровська, Кривого Рогу. Загальна кількість невелика – 80 осіб. Ну і змагання будуть гідні, є з ким позмагатися. Цей турнір ще є і майстерським турніром, і кожен спортсмен, більшість тут приїхали виконувати майстри спорту, кандидати майстри спорту боротимуться, щоб виконати майстра спорту. Є хлопці гідні, багато молоді перспективної з нашої області, з інших міст. Роман Базик, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» вдруге у сезоні в рамках Суперліги поступився «Київбаскету». Команда Віталія Чернія у лютому поступилася 4-й матч поспіль. Першу чверть миколаївські баскетболісти у білій формі розпочали з рахунком 4-4. Команди не відпускали одне одного у відрив і першу десятихвилинку закінчили з рахунком 18-18. У другій чверті ефектним вийшов кидок м'яча з гори гравця «Київбаскету» Джеймса Хіла. Гості паркету на велику перерву пішли з 9-очковою перевагою – 33-42. У третій чверті миколаївці краще почали грати у захисті, і третю десятихвилинку господарі паркету закінчили з відставанням в 3 очки – 59-62. В останній десятихвилинці киянам вдалося утримати свою перевагу.
У підсумку 84-85 – це 17-та поразка корабелів у цьому сезоні з 23 зіграних ігор. Найрезультативнішими гравцями матчу в обох командах стали легіонери. У корабелів – американець Квентін Петерсон. 27 очок, 6 підбирань, володіння м'ячем після невдалого кидка з гри або зі штрафного, 3 передачі. В Київбаскету – канадець Марек Класен. 17 очок, 4 підбирання і 5 передач. МБК Миколаїв у турнірній таблиці 8-й, Київбаскет – 3-й. Наступну зустріч МБК Миколаїв проведе 29 лютого у спорткомплексі «Надія» проти БК «Черкаські Мавпи». Початок зустрічі о 16:00. І це були всі новини на цю годину. Більше дивіться о 19:00. Вдалого вечора. Побачимось.